Шановні колеги, як ви бачите на першому слайді, частина 1. Два доповідачі, частина 1. Що ми хочемо з пані Тетяною, чим поділитися з вами, якісь, може, у нас ще спільні думки і якісь будуть результати, знаєте, неочікувані, як це буває, синергетичні. Тим не менш, як ми собі запланували наш виступ? Ми б хотіли поговорити про те, от як ми її писали, як ми підходили до написання цієї заявки. Я знаю, що в нас шлях був досить довгий. Я ще з вашого дозволу виключу камеру, тому що боюся, щоб на швидкість не наражалася, значить, наша презентація. Тобто, як ми йшли до цього? Якими для нас були важливими, з того переліку критерій, які для нас були важливі? Чому ми на них педалювали, скажімо так, акселерували? Чи достатній у нашій команді був бекграунд? Ми над цим працювали, бо був недостатній. Зараз покажемо, як ми над ним працювали. Потім, коли почалася реалізація проєкту, він складається з підготовчого етапу, ми не одразу занурюємось в викладання, а там є підготовчий етап. І трошечки пару слів скажемо про те, чим він відрізняється, в чому його особливості цього підготовчого етапу вже реалізації проєкту. Поговоримо про те, що сам проєкт Жана Моне модуль, він складається з викладання, дослідження та поширення знань. Поширення знань – це є dissemination, тобто якнайбільше аудиторія хотілося б, щоб знала про те, що нам болить, що нам цікаво, про що ми знаємо, про що ми хочемо поділитися з якнайширшою аудиторією. Ну і розвиток проєкту. Як ми собі вже бачимо, бо перший рік реалізований, ну майже закінчився перший рік, він насправді то закінчиться наприкінці вересня, але вже ми маємо певні результати, завершився підготовчий етап, почався етап реалізації, але ж ми вже бачимо наші перспективи розвитку проєкту. Як ми будемо не просто його планувати його розвиток, як ми будемо моніторити, оцінювати з боку там, слухачів, учасників, там робитимемо самооцінку проєкту. Оці всі аспекти. Ну, я думаю, що ми будемо спроможні з Тетяною Федорівною вам сьогодні розповісти. Тож, дозвольте почати саме з підготовчого етапу написання проєктної заявки. От як ми до цього йшли. Знаю, що деякі пройшли цей шлях досить швидко, ми чомусь довго до цього підходили, 3-4 роки, я це покажу на наступному слайді, вибачте. Але нам що було важливо? Досконало не просто вивчити оці напрями, оці студії, про які казала Юлія Володимирівна. Ми хотіли розуміти, які з цих студій ми зможемо опанувати в тому сенсі, що ми маємо достатню самовпевненість в собі. Ну, це може в когось більше, в когось менше завжди є, а чи ми маємо той бекграунд, який нам буде потрібен, щоб виграти цю заявку, щоб нам Єврокомісія фактично довірила розповсюджувати такі якісь важливі напрями, важливі ці студії щодо розвитку Європейського Союзу. Ну, ми ж знаємо, що програма Жан Моне, я так дуже коротко тут повторюю, що спрямована на якнайбільше поширення досвіду ЄС в різних сферах розвитку самого фактично ЄС. Тому що от засновник цього, чому називається програма Жан Моне, ну, це була унікальна людина, може її багато хто й забув в сьогоднішньому глобалізованому світі, але він фактично стояв на порозі розвитку європейського, формування і розвитку Європейського Союзу, ще в Лігі Націй, там в 40-х роках і так далі, 50-х, і постійно він був. Це його була справа життя, його ще називають батьком Європи. І він казав, що Європи ніколи не було, ми її тільки зараз будуємо. Тому що він сприймав її як єдиний організм. І в 40-ві роки, погодьтеся, це було дуже-дуже амбітно.
Тим не менш, і ось все, що з цим пов'язано з розвитком суспільства, політичних інститутів, громадського суспільства, демократії, все це дуже-дуже актуально і важливо для розповсюдження, ну, спочатку дослідження, тобто ми спочатку хоча б повинні знати, що це таке, дослідити, може, якісь свої навіть там закономірності вивести, потім цьому навчати, а потім ще й розповсюджувати до якнайширшої аудиторії. Ну, тому ми з кафедрою екології та охорони навколишнього середовища зупинилися на тих напрямах, які, ну, фактично нам були цікаві. От дивіться, я тут показала, наприклад, зелене зростання, зелений перехід, цей той Green Deal, про який казала пані Юлія, тобто зелений курс. Циркулярна економіка, безвідходність, низьковуглецевість, кліматична нейтральність, місцевий розвиток, тобто локальний розвиток, міста, регіони і так далі. Це все нам було важливо для чого? Для того, щоб сформулювати раз і назавжди таку хорошу, правильну назву і сформувати мету та завдання проєкту. Ну і також це означало, що будуть ми це розуміли, що будуть підтримуватися проєкти, автори яких є знавцями та дослідниками цих сфер. І тому ми йшли до цього досить довго. Де ж ми йшли? А йшли на наступному слайді. Спочатку я вам скажу нашу назву проєкту, мета та завдання, а потім вже такий наш шлях опишу. Назва проєкту – «Європейські практики з зеленої трансформації. Уроки для України». Але якщо ми побачимо англійську версію – «European Practices of Green Deal», ми бачимо оце Green Deal. І ви пам'ятаєте, Юлія Володимирівна показувала, що це як… Ну, може, навіть і перший пріоритет. Тобто все, що стосується зеленого майбутнього, це фактично є нашим майбутнім. Без цього ми просто не виживемо як людство. Ми поставили собі таку мету, як поширення досвіду країн у впровадженні успішних стратегій Green Deal, тобто зеленого курсу, зокрема, у сферах зеленого будівництва, зеленої політики для регіонального відродження на основі цілей сталого розвитку, якщо ми розуміємо, про що sustainable development в цьому сенсі, енергоефективність, управління відходами та відновлення ґрунтів як частини міських, стійких міських екосистем. Для чого? І це важливо. Для впровадження відповідних практик зеленого, для зеленого повоєнного відновлення економіки України. Як ми з'ясували вже зі студентами на заняттях, що коли воно, знаєте, дуже багато таких наслідків і екологічних, і чисто економічних вже принесла ця війна, то відновлення воно ж обов'язково буде. А якщо воно буде вже на нових засадах, то це буде правильне відродження, на якому ми будемо не просто повноправними членами Європейського Союзу, а будемо, мабуть, і навіть серед лідерів, як ми зараз вже є, ну, на мою особисту думку, вже лідерами у воєнній сфері. Тобто завдання, відповідно мети, ми поставили собі такі завдання. Ось Юлія Володимирівна казала про те, що ми могли би один курс запропонувати, ну, але ж ми одразу були налаштовані на міждисциплінарність. Ми розуміли, що саме такий проєкт виграє. Тобто ми вже з пані Тетяною обговорювали, які це можуть бути дисципліни, і ми запропонували такі. В українському, ну, фактично вони є українською мовою, європейська практика інвестування зеленого будівництва. Політика ЄС щодо зеленої економіки та інновацій та адаптація ЄС до змін клімату та стійкі урбоекосистеми. Тобто, якщо ми подивимось на назву проєкту та на його мету, то ми чітко бачимо, що всі ці три дисципліни в комплексі саме відповідають і меті, і, ну, працюють на єдиний результат, про який казала також пані Юлія, про те, що якщо ви 5 дисциплін чи скільки пропонуєте, вони всі мусять працювати на оцю мету. Очевидно, якщо ми кажемо про дисемінацію, тобто про розповсюдження якнайширше здобутків, то це організація круглих столів та воркшопів за участю, до речі, не тільки за участю академічної спільноти, тобто нас з вами, бажано сюди залучати policymakers, тобто, ну, ті, хто створює політику або працює в виконавчій владі. Це також можуть бути науковці із інших закладів вищої освіти і не тільки закладів вищої освіти. Це студентська молодь, обов'язково, це представники бізнесу, громадських організацій.
А саме такий круглий стіл от анонсував пан Владислав, велике подяка за це. Також проведення квестів, як зі студентами, але нам важливо було також розуміти, що якщо ми проводимо ці квести зі школярами, студентами коледжів, ну, у нас паралельно вирішується, ну, якимось невеличким чином, але ми вирішуємо ще і профорієнтаційні завдання своїх кафедр, своїх факультетів. Це також дослідження, видання наукових статей і монографії. Ми заклали частину монографії, там якось так, але може і напишемо велику монографію. Проведення науково-практичної конференції. От її ми запланували на останній рік, тому що вона мусить в себе вібрати те, що буде зроблено на ці там 2-2,5 роки найближчі. Ну і щодо, от щоб просто проілюструвати слова Юлії Володимирівни, що мусять бути вимірювані результати. Їх називають в Єврокомісії deliverables. От вони мусять бути чіткими. Дозвольте мені отак буквально я тут з папірця, як вони в нас звучать. Ми поставили 6 цих результатів. Ви можете ставити стільки, скільки хочете. Але от дивіться. От, значить, перший результат – це створений веб-сайт. Одна штука. Ну, ми не писали це, я вже жартую. Створений веб-сайт або сторінка на веб-сайті БДАБА. Створена сторінка в соцмережі Facebook та Telegram. От просто через кому. От ми поставили. Можна було більше. Ви можете писати інші соціальні мережі. Ми написали такі. Це був перший результат. Створення цього. Другий результат. 3 пакета тренінгових або методичних матеріалів. В першу чергу 3 підручника в дужках. Один на кожну дисципліну. Тобто наш другий вимірюваний результат – це 3 підручники. Ми його, до речі, також вже виконали, як і перший. Третій – це 3 пакету чи або 3 комплекту квестів. Цих квестів, які ми будемо проводити зі школярами, з студентами. Тобто не просто слова, що ми їх проводимо там якось новини, а саме пакети цих документів, в яких у нас розписані задачі цих квестів і так далі. 3 пакети про круглі столи. Також такі пакети конкретні, або там будуть презентації, вибачте, там опубліковані щось, якісь нотатки, якісь вступні слова учасників. Одна національна EU-Green Conference. Тобто це наша конференція, яку ми будемо, про яку я сказала, будемо проводити на останній році. Це 5-й був у нас результат запланований, і 6-й ми також студентські та стейкхолдерів, тобто всіх зацікавлених осіб, ми хочемо з роботодавцями це зробити, surveys, тобто результати їхнього анкетування, ми хочемо мати фідбек. Що нам вдається, що не вдається і так далі. Все це, ці результати розписані по місяцям, і ці місяці забиті вже на платформі, про яку казала Юлія Володимирівна. І якщо ми в першому випадку навіть ну, трошечки от там були і блекаути і так далі, але вже там червоненьким нам блищало, що треба подавати звіт щодо створення сайту. Ми там швидесенько це зробили, потім підручники розміщували. Чому там світиться? Тому що там забито, що сайт це на першому місяці, підручники це вже через 5 місяців мусять бути готові, вивішені там до загального доступу і так далі. Ну і так по місяцям розписані інші результати. Це вам буде ну, така підказка, якщо ви будете робити ці проєкти. Я хочу зразу сказати, шановні колеги, що пані Юлія казала про геополітичні пріоритети. Там Україна звучить, знаєте, про Україну як регіональний пріоритет. Ми з вами розуміємо, що Україною сьогодні живуть серця багатьох країн, особливо нас цікавить в даному випадку, що ми про гранти Європейського Союзу. Тобто заявки треба писати сьогодні і зараз, ну, максимум завтра, може післязавтра. Тобто окрім тих критеріїв, які є об'єктивними, от ще цей емоційний ефект також треба враховувати. Я просто впевнена, що і такі заявки також будуть підтримуватися оцим таким ефектом від України, тобто впливом України, просто суттєвим впливом на глобальний світ. Коли ми переживали з пані Тетяною про компетентність авторів заявки, то ми отут і йшли так 3-4 роки. Я вам скажу, що ми двічі починали писати заявку.
потім відкладали. Ну, якщо б не пані Юлія Володимирівна, то я думаю, що ми б ще б топталися на місці, але вона сказала, все, хвати, вистачить, все, пишіть, подаємо, я вам допомагаю і так далі. І ми все швидесенько подали. Чому ви все ж таки переживали? Тому що дійсно нам важливо було показати міжкафедральні дослідження і їхні результати. Тобто треба було показати статті, вони в нас є, дві точно в нас є, причому в фахових виданнях України, навіть не Scopus Web of Science, тут ми просто вип'ятили, ну так, вибачте за некоректну українську мову, саме наші міжкафедральні статті. В тому числі в наших CV показали також ті дійсно міжнародні серйозні статті, які опубліковані в журналах, що входять до наукометричних баз Scopus Web of Science. Ми також показали кожен з наших учасників в CV, в своєму CV авторів. Бо це б також оцінювалось. Що ще оцінювалось про нас, як про компетентних авторів заявки і майбутніх учасників, реалізаторів проєкту. Це чи є в нас робота або стажування в європейських інституціях? Ну, може, таке було. Чи є робота в громадських, в тому числі міжнародних організаціях? Ну, це от я можу сказати, наша молода частина, ну так, умовно молода, ми всі молоді душею. Тобто наші PhD-студенти, наші докторанти, вони показали свою участь у міжнародних громадських організаціях, в стажуваннях. Це все окей. Досвід викладання або проведення досліджень з партнерськими університетами, особливо якщо вони в вас були в тематиці, в тій тематиці, в яку ви вкладаєте в ваш проєкт, обов'язково показуйте. Я вам навіть більше скажу, ви зберіть все, що у вас є, і публікації, і там якісь заявки, і де ви проходили стажування, і з оцього всього у вас повинна народитися тема. Ну і бажано, щоб вона була дійсно в тому переліку студій, які Європейський Союз підтримує в першу чергу. Мультидисциплінарність як критерій, про який казала Юлія Володимирівна, ну, я написала також, що це важливий критерій, на який слід налаштовуватися. І ми його сприймали, знаєте, в широкому сенсі, тому що міждисциплінарність, воно звучить, ну, як, ну, типу того, що щось між якимись освітніми курсами. Насправді ця міждисциплінарність сприймається таким чином, що якщо це декілька кафедр залучені, а якщо це кафедри ще з різних підрозділів, це взагалі супер, тому що, бачите, ми два різних факультети, ми дві різні, відповідно, кафедри, і ми пропонуємо наші курси, але ми працюємо разом і давно працюємо, там 3-4 роки, над чимось, що нам цікаво, що в нас виходить, що в нас наші там аспіранти захищаються, що пишуться статті, там конференції, ну, наше наукове натхнення, от ми над цим працюємо. Це окей, а з іншого боку ми мусимо показати, що курс мусить бути універсальним в хорошому сенсі цього слова, тобто не таким якимось загальним і непрактичним, не прив'язаним до життя, а він має бути таким, що буде цікавий різним спеціальностям та буде однозначно цікавим різним рівням освіти. І це найскладніше може бути. Чому? Тому що, ну, якщо все, що пов'язано з розвитком ЄС, ну, це чітко така, вона, звичайно, що загальноакадемічна дисципліна, вона в нас академічному в цьому варіативному блоці, ясна річ, що вона сприймається абсолютно однаково, як соціально-гуманітарними науками, так і технічними. Ну, єдине, що може економісти дещо більше знають про європейську, там, ну, просто про генезіс розвитку Європейського Союзу, про його особливості, але конкретно Green Deal, European Green Deal, тобто Європейський зелений курс, не знає, ну, на вході не знає ніхто. Сподіваємось, на виході щось вже знають. Бакалаври, магістри, так в нас і було цього року. Хочу просто вам одразу сказати, що ми ж робили вже фідбек, у нас є вже аналіз, і один студент написав, і я так над цим задумалась, я не знаю хто, але я підозрюю, що він сказав, що треба десь на більш, може, таких старших курсах щось викладати. Ну, може, хтось з бакалаврів написав, але ж вони ж анонімні ці анкети.
Принцип співфінансування, про який казала Юлія Володимирівна, я тут його не писала не в сенсі того, що ми звітуємо там про 30 тисяч, якщо там дійсно буде така повна сума, поки що її немає, цієї повної суми, то мова йде про те, що ми для себе визначилися, от що ми робимо самі і за що ми в Європейської комісії не просимо гроші. Ну, давайте спочатку про те, що ми хочемо, щоб фінансувалося з боку ЄС. Ну, очевидно, що підготовка навчальних курсів, розробка навчальних матеріалів, підручники та їхнє оновлення. Це закупка обладнання для проведення ефективного навчання. Пані Юлія це не сказала, ну, тому що воно там прямо не заявлено, як в можливих результатах. Але, дякуючи Юлії Володимирівні, вона дуже плідно працювала з Петром Крайніком, цим, от, яку презентацію ви щойно перед моєю бачили. То, наскільки я зрозуміла, може будуть такі запитання, там є спеціальна схема, і ми однозначно продумували дуже в швидкому темпі, треба було з'ясувати, оскільки нам приблизно потрібно придбання ноутбуків, мультимедійного обладнання, і дійсно ми обґрунтовували, що це для дистанційного, в першу чергу, навчання, тому саме це ноутбуки, тобто щось таке, що можна в руках перенести до сховищ там і продовжувати заняття і так далі. Ну, біля 5 тисяч євро закладено, як в проєкті, і нібито МОНД береться це, ну як, промодерувати, тобто підтримати якимось чином, ну, це вже точніше знає Юлія Володимирівна. Це також проведення круглих столів з представниками бізнесу, місцевої влади, академічної спільноти тощо, і проведення квестів зі школярами. Оце все ми будемо покривати грошима гранту, верніше, з тією частиною, що ми зараз маємо, що від себе, от за власний рахунок учасників проєкту. Ми фінансуємо свій час, свою енергію на продовження наукових досліджень в цій тематиці, ну, а особливо оплата публікацій. Ви знаєте, що іноді вони бувають досить вартісні, тим не менш, ми це беремо на себе. Проведення тої наукової конференції, про яку йде мова, і Тетяна Федорівна більш детально в своїй частині скаже про неї, а це витрати, ви розумієте, які це витрати, ми також беремо на свій рахунок. І публікація монографії, заявлений розділ монографії, але ми хочемо, я так думаю, що в нас вийде, може, повноцінна монографія, подивимось. І останнє, що я тут би на цьому слайді хотіла сказати, текст заявки у відкритому доступі є доступним на оцьому сайті NEO. Якщо ви бачите NEO, це Національний Erasmus Office. Хоча може бути, я не впевнена, що заявки, але там всі проєкти, що вже виграли і може вже завершені, я не знаю. Мені здається, що всі, що виграні, вони є, тобто ви можете взяти прямо нашу заявку і досліджувати більш детально. Хочу сказати так про те, що неочікувано для нас, а потім там деякі з колег казали, нічого ж неочікувано, але ми були здивовані досить високим балом, ми отримали 90 балів зі 100, це добре, це дуже добре. І ось з жовтня 22-го року розпочався оцей трьохрічний період, який складається, як я вже сказала, з підготовчого етапу. І в нас це ці 5 перших місяців, тому що я вам швидесенько читала, ну, можу повторити, треба було сайт запустити, треба було сторінки в соцмережах запустити, не просто запустити, їх же постійно треба оновлювати і так далі, і так далі. І головне – підготувати, затвердити на вченій раді, отримати ЕСНН і опублікувати підручника. Ну і далі пішов етап реалізації проєктних завдань, тобто це вже з 6 по 36 місяць, це безпосереднє навчання, це безпосередньо дослідження і це безпосередньо dissemination або поширення досвіду. Ну ось коротко я вам показала, зіскрініла, значить, наш сайт, це сторінка проєкту на сайті БДАБА, ви бачите інтерфейс нашого сайту. Отут, там, де міжнародна діяльність, якщо ви клікаєте, то знизу буде проєкт EU Green. Коли ви подаєте заявку, то ви завжди оцей акронім вас просять зробити. Ну, це в нас що? European Union – зелений. Да? Зелений Європейський Союз – це так наш акронім. Кожен проєктна заявка Жан Моне має такий акронім. І відповідна міжнародна діяльність, ви там побачите, як щойно ви заходите, ви бачите оцю сторінку. Опис проєкту
проєкту, там буде мета, завдання і так далі. Новини, події, вибачте. Ось, наприклад, новини. Дякуючи цій платформі, дякуючи організаторам цього форуму, в якому ми маємо честь приймати участь, ми ж пропагуємо також наш проєкт, ми показуємо, що ми плануємо, показуємо, що вже вийшло, що ні. Тобто це вже є дисемінація. У нас ще були інші форуми, на яких ми також поширювали, популяризували цей проєкт, його актуальність, перш за все. Ну і тут дві новини, такі цікаві, фото, де ми обговорюємо круглий стіл, і оцей круглий стіл, який ми вже його запустили. Це на сторінці новини, ну, ми намагаємось її також підтримувати, а постійно оновлювати. Події. Ми одразу розробили загальну карту проєкту. От мені здається, той, хто буде писати в цьому році, я просто, ну, всіх призиваю, ну, що дійсно шанс великий, дуже великий шанс. Якщо у вас є бекграунд, якщо у вас є, ну, ті критерії, про які ми сказали, то ви можете відкрити загальну карту проєкту, подивитись, які, на які етапи ми розклали ці дослідження, навчання, поширення досвіду і так далі. Але крім цього загальної карти, ми на кожен рік робимо діаграму Ганта реалізації першого, другого та третього року. Там ми бачимо неочікувані якісь моменти, чи все нам вдалося, чи не все вдалося. От я ж кажу, трошечки тоді затримали звітність по створеному сайту і так далі. Ну, тобто це важливо для відстеження, для моніторингу. Розробили логотип проєкту, ви його бачите зліва внизу, і створили сторінки в соцмережах. Мені здається, що вони активні, якщо ви на них натиснете і перейдете до нашої сторінки в Телеграму, на Фейсбуці, подивіться, що там публікується, подивіться в Телеграм, там частіше ми оновлюємо деякі моменти. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Будемо вас чекати в наших підписниках. Ну, а в якості ілюстрації того, як це виглядає, ну, наприклад, ну, тут у нас Facebook-сторінка та Ugreen. Зараз у нас 59 підписників, це небагато, на мій погляд, ще будемо розвивати, але це все ще попереду. Ну, припустимо, кожного тижня ми щось таке публікуємо, що пов'язано з тим, на що, перш за все, можуть звертати увагу студенти. А як же змінюється ця там споживча поведінка? А чому вона вдруг неочікувано стає зеленою, так би мовити? А чому люди готові платити більше, але за якісні там товари? Чи щоб жити там в будинках, які є дружніми до людини, всіх сенсах цього слова, здоров'я там і так далі. Далі, я хотіла б вам з вами поділитися тим, як ми розробляли наші курси. І це єдина наша політика в нашій команді. Команду проєкту ви також можете подивитися на сайті. От я трошечки назад, бачите, бібліотека. Там дуже багато вже викладено матеріалів. Там самі підручники отут в бібліотеці. І там вже презентації тих лекцій, тих дисциплін, які вже створені, вони вже проведені. Тобто перший семестр у нас вже закінчився. І там команда проєкту. Не хочу на цьому зупинятися. Так от, що команда проєкту однозначно прийняла такий політику розробки курсів, що вони мають складатися з, як з лекційного, очевидно, матеріалу. Без цього ніяк, тому що, наприклад, якщо це European Green Deal, то все треба пояснити взагалі, тобто концептуально, що таке зелене зростання, що таке, якщо це інвестування зеленого будівництва, що це, якщо це екологічні інновації. Окей, і далі ми дивимось терміни концепції. Ну, то таке у всіх, це практичні завдання, а потім обов'язково кейс-стаді. І от кейс-стаді в нас 46 контактних годин, я перескочую трошечки наперед. Тобто отут ми з вами завершили розгляд підготовчого етапу. А далі вже, ще отут, ще два підручника. Це просто, щоб ви познайомилися з їхніми обкладинками, як їх розвивати, ці наукові, наші, вибачте, методичні матеріали, підручники, про це детально розкаже пані Тетяна. Ну, почали реалізовувати. Ви бачите, що тут написано в мене, 46 контактних годин. І оцей інноваційний, ну, тобто він вже не стільки інноваційний, в всьому світі його давним-давно застосовують, метод кейс-стаді в нас 16 годин. Тобто всі практичні завдання, які ми можемо собі показати в наших робочих навчальних планах, ми показали
всі 16 годин як практичні заняття, але кожен з них це розгляд case study, розгляд конкретної ситуації, політичної, економічної, будь-якої, що пов'язана з зеленим курсом. На даному слайді я навела, ви, звичайно, просто щоб вас зацікавити, як виглядають наші слайди. І ви вже можете зайти, я вам показала, де, в закладинки бібліотека, зайдіть, подивіться, про що ми говоримо, яким чином ми пов'язуємо і цілі сталого розвитку, і зелений курс Європейського Союзу, і екоінновації. Обов'язково робимо посилання, тобто ми підтримуємо, дотримуємося академічної доброчесності. Якщо взята десь схема, а ця схема безпосередньо, наприклад, справа внизу, це пряма схема, перекладена, правда, але це пряма схема з європейського документу European Green Deal, який ми з вами знаємо. Ми його переклали на українську мову, студентам показуємо, як воно в українському звучанні, і очевидно, що ми робимо всі посилання. Завершуючи свою частину доповіді, я радо запрошую вас на круглий стіл, який відбудеться рівно через тиждень. Ви тут бачите його назву «Успішні європейські практики безвідходності та розвитку циркулярної економіки». Мета, знову ж таки, бачите, поширення досвіду. Це мусить бути червоною стрічкою через всі ваші грантові заявки і так далі, що це поширення європейського досвіду. Ну, та обмін думками щодо перспективності імплементації в Україні успішних практик впровадження політики нульових відходів та розвитку циркулярної економіки. Зараз ви бачите це тільки як таку презентажку, але я думаю, що ми в групі академії розмістимо і саму інформашку цю про круглий стіл, і також форму для реєстрації, і будемо от вас дуже раді бачити, тому що, як ви бачите, вибачте за тавтологію, ми плануємо, щоб в нас була така мультидисциплінарна, знову ж таки, в широкому сенсі аудиторія, академічний персонал і наші policymakers, і дослідники, і представники бізнесу, і громадських організацій. І всі вже з таких напрямів, хоча б по одному, по декілька осіб, заявили свою участь. Буде цікаво, буде недовго, не так, як ми сьогодні там. От я там вже кажу, не знаю, скільки хвилин, мабуть, що теж перебираю, пані Тетяна. Там буде такі, знаєте, зачепочки 5 хвилин, а потім коротке обговорення. Знову зачепочка на 5 хвилин і обговорення. Ну, спробуємо в такому форматі, що вийде, я не знаю. І тому, колеги, щодо подальших кроків з реалізації проєкту, як він у нас буде розвиватися вже на другому, на третьому році, як ми це плануємо, я з задоволенням передаю слово пані Тетяні. Я призупиняю свою демонстрацію, пані Тетяна, ви свою запускаєте. Добре? Добре, дякую, колего. Так, тепер, будь ласка, у нас має бути друга частина. Так, я не включаю камеру, тому, звісно, щоб ми трошки не підвисали, щоб у нас було все гарно. І, переймаючи естафету, я буду зосереджуватися вже не безпосередньо на практичному виконанні нашого проєкту, те, що було зроблено, те, що ми плануємо робити і зробимо зараз, і, відповідно, як це має бути і чого від нас хочуть наші європейські партнери. Так, перш за все, я хочу ще раз детально наголосити на поглиблених завданнях програми. Поглиблені завдання, вони мають відбуватися безпосередньо через кожний наш курс. Що від нас бажають бачити, відповідно, наші європейські партнери і як це відображається в кожному курсі? Є практики викладання, практики досліджень. Слід застосовувати краще, впроваджувати їх в навчальний процес і, відповідно, формувати курс для студентів з тим, щоб це було дійсно цікаво, з тим, щоб це було актуально. І ця актуальність має бути не тільки в межах, приміром, там України, але ми маємо також інтегруватися, виходити на європейський рівень. Тоді далі. Підвищення рівня і обсяга знань про європейські процеси.
які відбуваються. Ну, стосовно, приміру, моєї дисципліни, яка звучить адаптація ЄС до змін клімату, це, відповідно, Green Deal, це угода мерів. Тобто те, що ми можемо взяти, те, що наші студенти можуть взяти ці знання і вже на своїх робочих місцях потім застосовувати, розповсюджувати дані знання, застосовувати навички, які вони отримають. Розвиток і зміцнення діалогу академічної спільності і суспільства в цілому. Безумовно, не існує окремо взятих спеціальностей, не існує окремо взятих особ. Ми маємо встановити таке, знаєте, стійке, стабільне суспільство, і, відповідно, воно має спрямовувати свою діяльність на стійкий розвиток. Що стосується сприяння впроваджуванню інновацій в області міждисциплінарних досліджень, то міждисциплінарність, вона нам диктується просто реальними проблемами нашого сьогодення. Тобто ми вже давним-давно пройшли ті часи, коли, приміром, є якісь проблеми чисто економічні, чисто екологічні, чисто технологічні. Ми маємо розуміти міждисциплінарність вирішення конкретної проблеми. І якщо отак от чесно брати проблеми, які називають економічними, екологічними проблемами виробництва, то їх не існує окремо. Це одна глобальна проблема. Ми повинні перебудовувати себе, ми повинні розумітися на економічних проблемах, на екологічних проблемах. Ну, приміром, якщо це буде, ну, взяти так того технолога. І уже технолог, розуміючи і економічні засади, і, відповідно, екологічні питання, він буде вирішувати на своєму робочому місці дану свою конкретну технологічну проблему трошечки по-іншому. І на це направлені, спрямовані міждисциплінарні курси. І це, безумовно, враховується відповідно при читанні наших дисциплін. Тоді залучення молодих вчених до викладання, до досліджень і, відповідно, з європейських практик. Ми маємо розуміти, що вже давно закінчились ті часи, коли, скажімо так, у кожного був його условний наділ. І в цьому наділі він там перебував і почував себе комфортно. Ми повинні виходити на люди, показувати себе, використовувати найкраще, що є, і пропонувати своє. Це нормально, і це так і має відбуватися. Тепер, безпосередньо, давайте, як оці поглиблені завдання відбувалися через наші курси. Через курси, які, коли ми їх створювали, коли ми створювали там методологічну базу, наші підручники, працювали над практичними заняттями, кейсами, презентаціями, і, відповідно, накладалась на це наука, поширення на громадськість і інше. Будь ласка, стосовно безпосередньо нашого курсу, більш детально розглянемо. Як уже було сказано, у нас наша дисципліна, яку ми заявляємо, вона без проблем лягає на три модулі, накладається на звичайний курс. Якщо виникають якісь проблеми, то наш навчально-методичний відділ, він завжди допоможе, завжди піде на зустріч. Тут головне, щоб було бажання у тих, хто має цей курс розробити, щоб, як хто, у тих, хто має подати заявку. Тепер є такі нюанси. Як зазвичай ми привикли, що у нас є лекція, практична частина, самостійні, контроль. І вони, знаєте, так, здебільшого, як іде по накатаній, здебільшого іде по шаблону. Але коли ми, відповідно, маємо проєкт, коли ми маємо дисципліни в межах проєкту, то ми повинні проявити свої творчі здібності. І, звісно, ми повинні мати підручник. Підручник, як Юлія Валеріївна наголошувала, ми маємо мати до початку читання нашого курсу. Теорія, практика обов'язково має бути. Можна додати туди словник, це буде бажано. Тоді, коли починається, ми починаємо працювати над курсом, ми створили оцю першу оболонку, з'являються перші кейси, ситуаційні задачі, і ми їх обкатуємо відповідно при навчанні студентів і удосконалюємо наш курс. Міняються кейси, міняються ситуаційні задачі. Тут дуже буде добре, коли у нас буде така, знаєте, різна аудиторія, яка буде відповідно складатись з представників різних спеціальностей. Це дуже багато дає, тому що у них будуть трошки інші погляди до вирішення цих задач, трошки інше сприйняття, і ми будемо розуміти, як нам слід удосконалювати наші курси.
Значить, що стосується, приміром, тих же кейсів, то відповідно, скажімо так, таких конкретних прикладних ситуацій, то краще їх брати безпосередньо із життя, застосовувати тим, щоб, примір, у нас є студенти, які є представниками різних спеціальностей, і вони можуть доводити, приміром, своє рішення за допомогою розрахунків, за допомогою посилань там на законодавчі акти. І це, як то кажуть, скільки людей, стільки буде підходів і стільки буде ідей. Да, дійти вони можуть, приміром, там до одної тієї ж точки, але вони туди будуть доходити різними шляхами. І це ми маємо враховувати, ми маємо вчити людей думати, творчо підходити до вирішення проблеми. І, скажімо так, на цьому ми повинні зосереджувати нашу увагу, щоб у нас не було такого, знаєте, я хотіла сказати, железобетонного, але я не хочу тут нікого, як то кажуть, підвести, то щоб нема в житті прямих шляхів. Вони є дуже-дуже різноманітні. І творчі здібності, нестандартні підходи, їх треба розвивати. І саме цьому буде даний курс, і відповідно кейси, вони будуть сприяти. Ну, тоді, скажімо так, те, що зручно, добре себе зарекомендували, це, звісно, презентації. Презентації зазвичай до кожного заняття, лекційної, до лекції, відповідно до практичного заняття. Що стосується навчальних відео. Навчальні відео заплановані, але, як ви розумієте, то вони не будуть результатом першого року роботи, тому що слід напрацювати матеріал, слід напрацювати конкретні завдання з тим, що можна було там вивести студентів довкілля і показати безпосередньо на проблему, і вони запропонували результати і, скажімо так, підходи щодо рішення цієї проблеми. Але навчальні відео безумовно будуть. І ми говоримо про контроль, про самоконтроль шляхом, приміром, тестування. Це може відбуватися, і студент може розуміти, що його буде контролювати не тільки, приміром, викладач, а він і сам себе повинен також контролювати. Я хочу зазначити ось ще на чому. Курс, він живий, він змінюється. І ті підручники, що ви зараз бачили і показувала вам пані Юлія, вони не доживуть в такому стані через 2,5 роки. Вони, це, як то кажуть, основа. На ту основу буде добавлено дуже-дуже багато. Вони розростуться, і я так розумію, що ми чітко вийдемо за 300 сторінок, тут нема ніяких навіть сумнівів. Тому що змінюється, приміром, наше життя, змінюється положення, які було прийнято, приміром, в ЄС, те, що стосується, а особливо такі, знаєте, науки, які будуть, де буде задіяна екологія, які розвиваються зараз дуже швидко. І всі ці моменти, вони повинні бути включені. І, відповідно, скажімо, це дає поштовх розвитку наших курсів. Ну, і ще є окремі питання, але це вже коли я буду переходити до фідбеку, то на цьому більш детально наголошу. Далі, на що ще слід звернути увагу? Ну, тобто, як привикли ми працювати, що у нас є підручник, зазвичай це книжка, це, приміром, PDF, але тепер те, що стосується у нас залучення електронних ресурсів. Ми плануємо створення електронних підручників. Перші спроби в цьому напряму вже є. Для цього ми використовували платформу Our Books, як таку, знаєте, найбільш просту, прийнятну, добре з нею працювати. І чим вона ще нас підкупила, тому що ми можемо тут формувати і текст, і відео, і завдання, і будь-які зображення, можна сюди навіть додавати ігри, вона універсальна. І тут є декілька напрямів. Перший напрям – це така, як у нас є підручник, як він є в форматі PDF, він просто перейшов в електронну книжку. Але коли ми будемо говорити про, відповідно, розширення наших курсів, то щоб вони не були такими, знаєте, громоздкими, то, відповідно, розбивається тема, і у нас іде лекція за темою, практика за темою, тестові завдання, кейси, ситуаційні задачі, відео і отак. Такими от невеличкими темами це буде окремі електронні
невеличкі підручнички, які також ви можете побачити на нашому сайті. Отам, відповідно, де у нас є дисципліни, де зараз вже висять наші підручники, перші наші підручники, де зараз висять презентації з тих дисциплін, які були вичитані у весняному семестрі. От поступово буду наповнюватися матеріалом, який буде допрацьовуватися протягом оцих 2,5 років, які ми маємо ще працювати над проектом. Кінцевий результат ми будемо бачити по закінченню 3-го року, і, як сказала Юлія Володимирівна, то наш проєкт живий. Не має бути так, що фінансування закінчилось і проєкт закінчився. Він актуальний, він буде використовуватися ще тоді, скажімо так, протягом років. Відповідно, нічого немає з точки зору життєвого цикла вічним. Він буде мати свої конфігурації, але він буде зуставатися в освітніх програмах екологів, економістів, я думаю, ще, ну, скажімо так, до 10 років то чітко, а там що буде у нас нове. Тепер, на що слід звернути ще увагу? Коли ми говоримо про відкритість освітніх ресурсів, то, приміром, ми створюємо там свої кейси, ми створюємо ситуаційні задачі, але існує зараз безліч різноманітних тренінгів, які, скажімо так, себе успішно зарекомендували, які працюють в Європі. І тут, для прикладу, я хочу взяти платформу ООН щодо компенсації вуглецю. Щодо формування правильної кліматичної поведінки. І тут, дивіться, такий момент. Ми говоримо про формування майбутнього фахівця, але майбутній фахівець, він не може бути фахівцем на роботі, скажімо так, що стосується екологічно-дружнім, приміром, до екології, а в житті він буде екологічно-недружнім. Такого не буває, щоб так двоїлася людина. Тобто ми говоримо про виховання і ми говоримо про те, що він повинен мати формувати свої навички, починаючи способу життя. Ну і що стосується таких от тренінгів, особливо екологічних, їх є дійсно дуже багато, це досить такий вдалий тренінг. Він буде стосуватися поведінки щодо житла, транспорту, образу життя. І тут слід звернути увагу на те, як це застосовувати. До нас приходять студенти, які... Я не можу сказати, що вони не обізнані з еколого-економічними проблемами там змін клімату. Вони обізнані, але їхні знання десь будуть на рівні інтуїції, на рівні, ну, вони не будуть глибокими, вони не будуть професійними ще. І дуже цікаво подивитися, коли цей тест проходиться перед початком читання курсу і тоді, коли цей курс був прочитаний, коли, відповідно, навички вже були отримані, вони стараються використовувати ці навички успішно чи менш успішно, і відповідно отакі онлайн-тренінги, вони будуть дуже добре, чітко показувати, наскільки змінюються наші студенти. Що стосується посилання, приміром, на цей тренінг, якщо є бажаючі, я можу скинути посилання у Viber, відповідно, у групу Академії. Тепер, що стосується, приміром, закінчення читання курсу, ми очікуємо обов'язково на фідбек від студентів. Ми обов'язково його повинні мати для того, щоб чітко реагувати на потреби наших студентів і змінювати згідно з цих потреб. Питання тут, відповідно, будуть з досить різних таких напрямів щодо методики викладання, сприйняття матеріалу, об'єму матеріалу. Значить, обов'язково слід залучити такі теми, які визначити теми, які були більш цікавими, які менше сприймалися, які мають більшу актуальність. Значить, що студенти хочуть від нас, відповідно, почути, на що слід звернути увагу. І тепер ще такий момент. Що стосується наших курсів, то вони є відкритими. І, ну, да, зазвичай у нас стоїть в програмі, приміром, що це є вибіркові дисципліни. Вони вибираються там економістами, вибираються екологами, осінній семестр, весняний семестр. Але вибіркові дисципліни, вони можуть бути обрані студентами будь-яких спеціальностей, вони можуть бути обрані бакалаврами, магістрами, вони можуть бути обрані аспірантами, і у нас, відповідно, формується, скажімо так,
цільова група, яка буде складатися з студентів, представників різних спеціальностей і різного рівня. І тепер ще такий момент. Зараз, коли ми говоримо магістр, це не завжди той магістр, який приходить після бакалаврату. Ну, приміром, коли я буду говорити про свою спеціальність, то наш прошлий набір – це 25 людей, і це, відповідно, з бакалаврату за нас зайшли тільки 5, а решта – це уже люди, які сформувалися, це люди, які працюють в професії. То, як ви розумієте, скажімо так, їх побажання до зміни цього курсу, вони будуть більш ґрунтовними, більш виваженими, і вони будуть, відповідно, стикатися з тим, що їх, скажімо так, з чим вони контактують безпосередньо на роботі, і що є для них актуальним. Тобто це дуже добре дає можливість реагувати вчасно на зміни, і, відповідно, це буде відбиватися на структурі курсу, і цей курс буде змінюватися. А змінюватися він має тричі, як ви розумієте. Так, далі тепер, будь ласка. Значить, те, що стосується у нас... Те, що стосується у нас, відповідно, наших наукових досліджень і впровадження цих наукових досліджень, навчальний процес. Дуже добре, те, що стосується у нас саме студентів. Та по студентам тут слід зазначити, що освітня діяльність, вона має йти паралельно з науковою діяльністю. І, відповідно, те, що стосується у нас науки, воно має впроваджуватися в дипломних роботах. І вже, відповідно, за цим проєктом було захищено дві дипломні роботи – магістра і бакалавра. Магістра то більш так стосувалося саме екологічної безпеки, фітоміліорація як захід до адаптації змін клімату техногенно навантажених урбоекосистем на прикладі міста Дніпра. Була взята житлова забудова, хрущовки серії хрущовок, були взяті чешки і, відповідно, за допомогою озеленення, як можна змінити мікроклімат. Там він змінювався порядка 1,5 градуса, але за рахунок того, що була у нас додаткова умова, то, відповідно, умови існування людини, вони були покращувались. І друга дипломна робота – це така, знаєте, суто екологічна, я би її могла ще сказати трохи теоретично екологічна. Ми говоримо про зміни клімату, але наскільки, як і що помінялося, виникає питання. І тут ще такий, я, ну, вибачайте, трошки піде специфіки екологічної, тут є ще такі моменти. Ми говоримо про наше місто, але у нас повинна бути норма, у нас повинен бути фон, тому що ніщо не є стабільним, воно буде змінюватися – з урахуванням тої ж сукцесії екологічних екосистем. І, відповідно, для такого фону була взята метеостанція Комісаровка, вибачаю за назву, так вона і зосталася. І, відповідно, чим вона була ще така прийнятна, тому що вона сама стара в нашій області, ми можемо отримати дані за столітній період, починаючи з 1900 року, протягом 20 століття, як змінювалися кліматичні показники. Ну, кому буде цікаво, у нас збільшилась кількість опадів, підвищилась температура, але кількість опадів збільшилась більше, ніж підвищилась температура. Так, і те, що є у нас в підручнику, те, що є у нас, відповідно, в нашій науковій діяльності, воно так буде відбуватися саме через дипломні роботи наших студентів. Тепер, далі, щодо круглих столів. На круглий стіл запрошував пан Владислав, пані Юлія, я вас також запрошую до нашого круглого столу. Круглих столів заплановано 3. Краще їх планувати таким чином, щоб вони були дещо через півроку один від одного, і по завершенню буде конференція. Значить, що стосується тематики столів, круглих столів, то ми її старалися брати так, щоб вони, ну, не дублювали, звісно, один в один тематику наших напрямів, наших підручників, наших дисциплін, але, скажімо, вони лягали в актуальну тему, яка розглядається, іде так червоною низкою через, відповідно, наші курси. Ви бачите, які заплановані круглі столи в рамках цього курсу.
І тепер ще такий момент. Коли організується круглий стіл, туди мають бути запрошені науковці, не тільки науковці, відповідно студенти, тому що їх краще взяти, вони завжди є під рукою, аспіранти. Але це мають бути представники бізнесу, представники органів влади, громадські об'єднання обов'язково, особливо те, що стосується, будемо, приміром, напряму екологічного, можу вітчизняні, закордонні. Кожен круглий стіл має, що буде є результатом круглого столу, то буде рішення. І це рішення круглого столу, воно має передаватися в органи влади. Так, і тепер, будь ласка, далі. Що стосується наукової частини, то обов'язково протягом 3 років ми маємо проводити наукові дослідження в рамках тої тематики, яка була заявлена в проєкті. Ну, приміром, те, що стосується змін клімату, і коли ми будемо брати відповідно різноманітні методологічні підходи, ну, те, що будемо, скажімо так, краще, я б так сказала, європейські практики, то тут слід звернути ще на такі особливості, які, приміром, ще, на жаль, у нас зосталися, і ми з ними ніяк не можемо їх покинути. Коли ми будемо говорити, приміром, про оцінку екологічної небезпеки, оцінку екологічного явища, то є низка показників, приміром, які будуть застосовуватися на пострадянському просторі і будуть застосовуватися в країнах ЄС, будуть застосовуватися в Сполучених Штатах Америки. І ми маємо інтегруватися відповідно до європейської спільноти і оцінювати, робити оцінку вже за цими показниками. Ну, тут для прикладу, індекс посушливості Мартона Готмана зазвичай використовувався в Україні гідротермічний коефіцієнт Селянінова. Є коефіцієнти, які надають трошки іншу інформацію, трошки більше. Десь є позитивні, щось є позитивним моментом, десь недопрацьовано. Краще брати інтегральні, комплексні, і вони будуть давати більше інформації. Наукова частина, вона обов'язково впроваджується в навчальний процес. Ви бачили, що це буде відповідно через дипломні роботи, це йде через підручники, це буде практична частина. Так, далі. Тепер те, що стосується у нас результатів наукової діяльності. Тут треба все робити чітко і по часу. Тобто, якщо заплановано, приміром, заплановано, то обов'язково, що мають бути публікації в Скопусі, вони повинні виходити своєчасно і, скажімо так, звітувати слід також своєчасно. Тому що, якщо звітів не буде своєчасно, це виникнуть проблеми і тоді, скажімо, цей проєкт може взагалі, проєкт може бути закінчитися нічим. Зверніть увагу на такі моменти, що, приміром, коли ми публікуємо там тези, вони виходять досить швидко. Коли ми публікуємо там фахову статтю, там теж недовго чекати. Що стосується публікацій Scopus, то ми вже за ними почали думати, як тільки отримали рішення щодо того, що ми виграли цей проєкт. Ну, в теперішній час ви бачите, що у нас є перелік відповідно самого такого потужного нашого представника пані Вероніки, вона зробила найбільшу кількість публікацій, і відповідно решти колег пані Юлії, мої публікації, пані Анни, вони представлені на цьому слайді. Так. 3 публікації в Scopus обов'язково мають бути. Тепер те, що стосується роботи з молодим поколінням, роботи зі студентами, роботи зі школярами, розробка різноманітних квестів. Квести, як правило, існує їх досить велика кількість, можна створювати самі. Для прикладу, тут представлено квест «10 кроків для збереження клімату». Зараз ми активно над ним працюємо. Я думаю, що десь до осені ми його запустимо, опробуємо його. І тут буде цікаво зробити і зі студентами, і зі школярами. І якщо, колеги, ви захочете долучитися, то також ми цей квест проведемо і з вами. А взагалі, що стосується от профорієнтації заходів з тих же відкритих дверей, то це буде досить доречно використовувати відповідно ці квести. Вони будуть у нагоді за самих різноманітних ситуацій. Тепер по завершенню, майже по завершенню
проєкту. На нас очікує онлайн-конференція з питань реалізації зеленої угоди ЄС та перспектив в Україні. Вона запланована вже на кінцевий термін, вважайте, це буде травень-червень 25-го року. Має відбутися обов'язково в межах проєкту. Все, що було напрацьовано з наукової точки зору, все, що було напрацьовано на круглих столах, воно буде представлено в межах цієї конференції і, відповідно, круглі столи дають нам можливість вийти на науковців, на виробничників, розширити наше коло і, відповідно, вже тоді краще його залучити до конференції. Можна конференцію ставити на початку, але з точки зору, скажімо так, практичної, то краще це буде зробити по завершенню проєкту. Значить, конференція так передбачає включення самих різних науковців. Це можуть бути і маститі науковці, і юні, вітчизняні, закордонні. Ми маємо розширювати наші ідеї, ми маємо їх пропагандувати. І, відповідно, чим більше людей буде ознайомлено, тим це буде вважатися більш успішним і для європейської спільноти, яка є представників Європейського Союзу, які контролюють виконання цього проєкту. Тепер, що стосується у нас розповсюдження ідей проєкту. Пані Юлія говорила про те, що у нас є соціальна мережа, ми активно її використовуємося, у нас є підписанти, і ми займаємося просуванням ідей нашого проєкту. Також обов'язково слід звертати увагу ще на такі моменти. Тобто, коли є якийсь захід, який буде дотичний до нас, то ми обов'язково повинні представити наш проєкт на цьому заході. І, приміром, проходив Всеукраїнський форум освіти для збалансованого розвитку, проводила Міністерство освіти та науки, були також залучені Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, Українське товариство охорони природи, Всеукраїнська екологічна ліга і проєкт EU-Green був також там представлений. Що робить наш університет, наша академія як зелений університет стосовно розповсюдження ідей сталого розвитку, ідей екологізації економіки, вирішення нагальних проблем суспільства. Що стосується форуму, то тут я хочу ще, коли ви будете готувати заявки, наголосити на такому моменті, що з європейської подачі, це вже дійшло до нашого міністерства, ми маємо створити таку, знаєте, як червону лінію освіти, обізнаності. Спочатку дитини, тоді уже, відповідно, учня, студента і дорослої людини, доходячи до зеленого офісу. Ми маємо повністю змінити своє сприйняття ситуації. І на це буде націлено саме, скажімо так, освіта, починаючи там від дитячого садочка, і ми говоримо про безперервність в освіті, тобто фактично до кінця життя. Так, але це було про форум. Тепер, що стосується, приміром, заходу, який відбувається зараз у нас, третій освітній форум академічної спільності. Обов'язково є ідеї, відповідно, які представлені в проєкті. Дуже багато було сказано, як, відповідно, розробити заявку, як її написати, як створити команду. І на прикладі, приміром, нашої заявки ви можете подивитися, як відбувається реалізація. А ми, відповідно, в свою чергу повинні представити, маємо представити наш проєкт, скажімо так, по всіх заходах, які до нас можуть бути дотичними. Я дуже дякую нашому керівництву, яке залучило нас, відповідно, до цього форуму. Так, і, будь ласка, далі. Тепер, що стосується у нас міждисциплінарності та відкритості проєкту. Це є бонусом для освітнього процесу. Я вже показувала, що, дивіться, ми беремо
студентів різних напрямків. Ми говоримо на міждисциплінарності, ми говоримо на знаннях, які будуть нагоді при, скажімо так, на різних робочих місцях. І у нас нема такого, що, приміром, це буде там чистий еколог, чистий технолог, інженер, економіст. Проблеми супутні, вони будуть завжди знаходитися навколо молодого фахівця. І тепер ще такий момент, якщо у нас є гаранти, то в мене є до вас така пропозиція. Якщо ви виходите на акредитацію і є у вас питання, приміром, стосовно міжнародної діяльності, будь ласка, ви можете залучитися, приміром, залучити декілька ваших студентів і, відповідно, ви закриєте в себе це питання стосовно міжнародної діяльності шляхом участі в даному проєкті. Наприкінці я хочу сказати ось що. Мрійте, формуйте ідеї. Навіть це будуть такі, знаєте, самі сміливі ідеї. Чим більш сміливіша ідея буде, тим вона буде більш успішнішою. Я бажаю, щоб ваші успішні ідеї були перетворені у заявки. А відповідно, заявки були втілені, були обов'язково виграні і втілені. Готуйте, подавайте і вигравайте. Дякую за увагу. Будь ласка, питання, колеги. Дякую, Тетяна Федорівна. Дякую, Юлія Валерівна. Справді, настільки детально і ґрунтовно ви розповіли про проєкт сам. І дуже мені сподобалося це, коли підготовка заявки, якісь стратегічні такі думки, на що зробити акценти, як от генерація самих ідей. Да, я думаю, що це надзвичайно корисно для тих, хто хоче долучитися до цієї програми. Ви так розкрили всі карти і всі лайфхаки до деталей. Це чудово, як на мою думку, було. Дякую вам дуже. Колеги, які питання, чи хто хоче висловитися, чи якісь думки, будь ласка, з тематики сьогоднішньої зустрічі нашої? Скажіть, будь ласка, про електронну книгу ви згадали, так? Ми з вами розмовляли на цю тему, підказували мені цей сайт, я заходив, так трошки вивчав його. А стосовно контенту, да, це ж цікаво, що вона ж повинна бути не просто електронним документом, а містити щось таке, чого не містять книги звичайні. Тобто не просто текст, ілюстрація, як ви сказали, там відео чи ігри, чи ще щось. От якісь у вас були думки, ідеї стосовно вашого проєкту, що туди додати можна було б додатково до звичайного контенту, так би мовити. Ну, дивіться, ми хотіли підв'язати, от у нас є тема, і ми під цю тему хотіли підв'язати, як то кажуть, текст, хотіли підв'язати навчальне відео, хотіли підв'язати презентацію, тестові завдання, що у нас там ще було, задачу, яку, ну, скажімо так, ситуаційну задачу або кейс туди створити, щоб це було, знаєте, от комплексом, і її можна було відкрити і попасти і в відео, і в текст, і попасти в презентацію, і щоб це не було розірвано, що не треба там щось витягати з одної теки, щось витягати з другої теки, а щоб це відповідно було комплексно по окремо взятій темі. Ми думали, наскільки це буде доречно, приміром, коли ми отак от складемо, як то вважаєте, кожну таку теку, а тоді їм складемо в місті, але якщо взяти отак от 90 годин, це буде лекційних, десь у нас 12 лекцій, так я розумію, то мені здається, що він буде трошки важкувати, той підручник, і з ним буде погано працювати. Ну, я ще не пробувала, я чесно кажу. Я хотіла ще додати, шановні колеги. Дивіться, тут є така можливість, ми не впевнені, що на цій платформі можливо, але ми працювали з електронними підручниками інших закладів вищої освіти. Дуже класна штука є, можливість виділити якесь слово і прив'язати його таким активним лінком або до Google, або підв'язати свій тлумачник. Тобто, от студент читає, а потім одне слово, ну, якимось чином виділяється, наводить курсор і випадає, тут же ж випадає якесь, ну, щось, що пов'язано з цим словом або з цим визначенням. І оце безумовна перевага електронних підручників. Ну, це такого типу я бачу на деяких сайтах, наприклад, там, так. новин чи якихось аналітичних статей, де ти натискаєш і як довідка.
така відкривалася. Такого в друкованому вигляді бути не може. Тому це перевага, і це одразу комплексне знання. Ми ще не впевнені, що ми можемо саме на цій платформі, вибачте, ну, будемо працювати над цим. До речі, це додаткове наше завдання, це deliverables, який не було, але ми вже ставимо собі нові завдання, такі, щоб, ну, може, потім проєкт оцінили непогано, що зроблено навіть більше, ніж задумували. Дякую. Ну, і знову ж так розумію, всі ці розробки, всі ці речі, вони виходять далеко за межі самого проєкту, бо це розвиток ваших напрямків і науковий, і освітній, і це потім, як ви казали, після закінчення проєкту, це все буде жити в науковій роботі, в дисертаціях, в подальшому викладанні. Всі ці інструменти, засоби, які ви зараз вивчите, зробите, вони ж будуть використовуватись і впроваджуватись надалі також. Так що я дякую вам за дуже цікаву презентацію, за ідеї, це дуже класно. І чекаю тепер з нетерпінням 29 червня, де, ви, як сказали, буде трошки інший формат, такі зачіпки і потім дискусії, ми спробуємо. Спровокувати аудиторію до активної роботи, я так розумію. До активної роботи. Ми так спробуємо, да. Добре, колеги, є ще якісь зауваження, чи питання, чи побажання? Добре, якщо немає, ще раз дякую сьогоднішнім спікерам. Бажаю вдалої реалізації проєктів і тоді до побачення. Завтра останній день форуму, завтра буде закриття. Дякую всім, до побачення. Дякуємо.